Україна відтепер боротиметься з тяжкими злочинами спільно з Європейською організацією з питань юстиції. Зокрема, це стосується запобіганню діяльності організованої злочинності та тероризму. Верховна Рада сьогодні ратифікувала відповідну конвенцію. Документ дає змогу Генпрокуратурі активніше співпрацювати з Євроюстом і можливість відрядити свого представника до Гааги. Вже зараз іде співпраця з Євроюстом, а ратифікація цієї угоди дозволить її інституціоналізувати, тому що Україна отримує можливість направити свого представника в Гаагу, в місце постійного перебування організації, де утворена колегія прокурорів, які представляють свою країну і допомагають обміну інформації, виконання запитів про міжнародну правову допомогу в кримінальних справах між країнами, які є або членами Євроюсту, або уклали угоду. Також депутати спромоглися ухвалити документ, що посилює співпрацю України та Індонезії в оборонній галузі. Він передбачає спільну підготовку військових, розвиток логістики та посилення технічного забезпечення. Напрями співробітництва за цією угодою можуть включати обмін візитами, в тому числі від Збройних сил України, розвиток військово-технічного співробітництва, співробітництво в галузі оборонно-промисловості та логістики, обмін інформацією з оборонних та військових питань, розвиток військової освіти та підготовка персоналу, інші напрями співробітництва за взаємною згодою сторін. Після цього депутати перейшли до розгляду постанов щодо проведення парламентських слухань. Але з великого пакету ухвалили лише дві теми – медичну освіту та пенсійну реформу. Після перерви народних обранців в сесійній залі поменшало, через що голові парламенту Андрію Парубію довелося закрити сьогоднішнє засідання.